Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 357, і завдання у нас наступне. Подай у вигляді степеня добуток, і дано 4 завдання. І так, давайте розглянемо перше завдання. 7 помножити на 7. Це означає, що 7 у другому степені, у степені двійки, або ще цю запись називають 7 у квадраті. Тобто 7 помножити на 7 – це 7 у другому степені. Далі, друге завдання. М помножити на М помножити на М помножити на М. Тобто у нас М 4 рази множиться саме на себе, тобто це записується як М у четвертому степені. Третє завдання. 4 помножити на 4 і так 9 множників, 9 раз. Це означає, що записати можна як 4 в степені 9. Тобто кількість множників – це є степінь числа, степінь добутку. І четверте завдання – це помножити на це, помножити і так 15 раз, 15 множників. Це записується як це в степені 15. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.